одна із тих, хто з'їжджає з гірки, 61-річна Олена Стручок. Жінка розповідає, важко було наважитися на перший спуск. В дитинстві ми кожен раз каталися, у нас така була довга гірка. Я жила в центрі, там ми від молочного магазину аж до піцерії теперішньої старої. Така довга гірка. А зараз оце перший раз за скільки багато років дуже. З'їжджають жінки на сноутюбах. Це надувні санки. Професійний тюб прокатний, в якого пластикове дно. Тут ПВХ-матеріал дуже міцний, всередині надувна камера, шворка, за яку тягнемо тюб вперед, наверх, і дві ручки, за які тримаємося, коли спускаємося вниз. Інструктор допомагає спуститися Світлані Шкварко. По-перше, настрій піднімається, адреналін зростає і взагалі жити хочеться далі, хоч ми і на пенсії. 65-річна Ольга Заблоцька на сноутюбі катається вперше. Каже, завдяки цьому згадала своє дитинство. Жила в селі і брали сани великі, і отак каталися. Це от з'їхала раз, ну це враження не передати. Каталися жінки близько години. За цей час кожна з них мала можливість спуститися 10 разів. Журналісти також спробували. Все, поїхали? Так. Терцентр вдруге організовує такі катання для пенсіонерів, розповіла завідувачка денного відділення цього центру Світлана Чайківська. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.